Аїда, і я приймаю участь у цьому проєкті, тому що для мене важливо майбутнє нашого світу, щоб люди жили у мирі та спокої. І я бажаю людям, щоб вони жили в безпеці та були щасливі. Я бажаю, щоб в країні був мир і в усіх странах, ну, тому що нема сенсу так далі боротися, щоб було сонце ярке і все було в порядку зі всіми країнами. Я хочу, чтобы мир был такой радостный, счастлив, как на этом рисунке показано, и чтобы не было никаких войн, и все были мирно жили и были друзьями. Я хочу донести людям, щоб вони не воювали, тому що помирає багато людей, а сенсу в цьому немає. Ми хочемо донести всім людям, щоб Палестина хоче жити у мирі та спокої. Я хочу донести всім людям у світі, що можна жити як одна сім'я і не ворогувати між собою. Я хочу допомогти художнику донести людям, що Палестина хоче жити мирно. Я хочу, щоб весь мир і Палестина жили в мирі, ніхто ні з ким не воював, і все було завжди добре. Я желаю, чтобы в Палестине наступил мир, чтобы все было хорошо и были счастливы. Я опасаюсь, вот на всей планете не была война. Thank you.
Сегодня я собрал детей, которые выросли на территории Украины, палестинцы, и показать, что мы тоже люди мира, хотим мир, и мы тоже не любим войну. Поэтому через краски и картины можем мы послать письмо на все мира, что эти дети, наше будущее, хотят жить мирно. Хватит войны, хватит крови.